Так что все, вы уже зашли, закрепляйте, зачищайте. Плюс, плюс, плюс. Двигайся. Плюс, плюс. Скажи ему, пускай пришлет сюда людей, чтобы собирали все эти... Слышишь? Плюс, плюс, плюс. Нет. Каратель, е... Кто тут? 5 метров чисто, 5 метров чисто. Особливо відзначу 6 підрозділів. ОСУВ Хортиця. Десантників, нашої потужної 80-ї окремої бригади ДШВ, ОСУВ Таврія, воїнів нашої 23-ї окремої механізованої бригади, морпіхів 35-ї і 37-ї окремих бригад, воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади та 128-ї окремої бригади сил ТРО. Дякую усім вам, хлопці, за вашу результативність, за силу, відвагу і за те, що повертаєте Україні українську землю.